чергова помилка Путіна. Якщо Росія сама собі зробила постріл в ногу. Як найбільший ракетний обстріл України поставив хрест на кремлівських мріях про переговори. І як на це вплинули Байден і Сі Цзіньпін? Якщо розмова не клеїться, то 3 години не будуть говорити. Чия ракета впала в Польщі, як Захід злякався вступу у війну? Непорозуміння чи перша серйозна суперечка між Києвом та Заходом? Нова фаза на фронті. Як довго росіяни зможуть утримувати Мелітополь? Має певний сумнів. Чому? А також ексклюзивні кадри зі звільненої легендарної Чорнобаївки. Як тут наші збройні сили чорнобаїли рашистів? Що лишилося через окупантів від Херсонського аеропорту. Все це сьогодні у «Фактах тижня». Доброго вечора, наша незламна країно! Вітаю вас, непереможні українці! «Факти тижня» проаналізували ключові події останніх днів. І ми спробуємо розібратися, що буде далі. Пекельний листопад. Після умовного затишшя Росія знову завдала масованого ракетного удару по Україні. Цілилися переважно в об'єкти інфраструктури, акурат під морози, які цього тижня прийшли в Україну. Як бачимо, тактика Москви не змінилася. Взять ізмором, тобто холодом і темрявою, схилити Україну до переговорів і, відповідно, до якогось перемир'я, яке Кремлю потрібне як повітря, але на умовах Кремля. Те, що Росія хоче залізати рани, а не справжнього миру, Путін красномовно підтвердив 15 листопада. Майже 100 ракет – це найбільший обстріл після 24 лютого. З іншого боку, виглядало це як постріл у ногу, бо саме 15 листопада стартував саміт G20, і господар Кремля наочно продемонстрував свою адекватність тим країнам двадцятки, що закликали почути Росію. Чому Путін завдав удару по Україні саме під час G20, про що домовилися США та Китай і яка перспектива у мирних переговорів? Сценарії від Артема Кулі. Кінець розмовам про мирні переговори? Хто і для чого підштовхував Україну домовлятись з Росією? Їм дуже би хотілося, щоб зараз з Росією почали говорити. Холодний душ для Лаврова. Тут Росія сама собі зробила постріл в ногу. Про що домовилися США і Китай? Якщо розмова не клеїться, то 3 години не будуть говорити. І як рішення G20 змінять хід війни в Україні? Чому Мінська-3 точно не буде? Хто підштовхує Україну до мирних перемовин? Та чи зміг саміт G20 змінити кількість прихильників Кремля? І яку роль у цьому зіграють США і Китай? Усі підсумки G20 розберемо прямо зараз. Я Артем Куля. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Фактів тижня», аби не пропустити найголовніше. Від цього саміту чекали великого геополітичного рішення. І одне з них ухвалюють ще до початку. Це перша зустріч лідерів США і Китаю із початку президентства Байдена. Він поплескує по руці Сі Цзіньпіна, і разом вони йдуть на закриті перемовини. Замість 2 годин говорять аж цілих 3. Це добрий знак, одразу ж помічають експерти. Згодом стає зрозумілим, чому. Консенсус щонайменше стосовно питання застосування ядерної зброї, навіть там тактичної чи якоїсь там брудної, в будь-якій формі, навіть погрози, ні для США, ні для Китаю не є нормальним явищем. Тому от з'явилися, по суті, цей консенсус, хоча б відносно погроз застосування ядерної зброї. Всі ми розуміємо, в чий бік цей сигнал був відправлений. Іншими словами, Байден і Сі Цзіньпін ставлять жирну крапку у намаганнях Путіна вкотре розпочати ядерний шантаж. Тим самим вибивають із його рук останній козир у війні в Україні. І що примітно, роблять це разом. І це, здається, було, вибачте за каламбур, останнім китайським попередженням. Чому? Тому що китайці, в принципі, через різні канали і особисто Сі Цзіньпін Путіну про це говорили і раніше. Що, по-перше, закінчуй з війною в Україні, ну тут є варіанти, коли, як, в який спосіб. І, по-друге, припини говорити про якусь ядерну зброю. Тому що всі великі країни, які мають ядерні
арсенали, вони не зацікавлені в тому, щоб цього джина випускати з пляшки. Крім того, ця бесіда, кажуть експерти, засвідчила, домовлятися світ може і без участі Росії. І ключовими гравцями в цьому діалозі можуть виступати якраз США і Китай. А от Кремлю місця може і не знайтися. Світ рухається до біполярного світу, до двополярного світу. І давайте не забувати про те, що два тижні тому на з'їзді комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін офіційно заявив про те, що їхня ціль – це створення двополярного світу. З іншого боку, Китай не квапиться спалювати усі мости з РФ. Адже на даний момент саме Росія є для нього вигідним сировинним придатком. Постачає нафту і інші ресурси за небувалими знижками. Ймовірно, саме тому Пекін, на відміну від Вашингтона, і проти того, щоб Росію виключали із G20. До цього ще у березні закликав Джо Байден. Справді Китаю вигідно бути єдиним цим промінчиком надії для кремлівського режиму, що тільки на китайських товаришів кремлівський режим може покладатися, тільки вони можуть захищати інтереси кремлівського режиму. Тобто ставати таким сюзереном для васалів в Кремлі. Да, от Китай вміє грати в ці ігри. Сподівання, що саме G20 може стати майданчиком для мирних перемовин, не справдилося. Але тема війни в Україні, як і питання безпеки у світі, попри економічно спрямовані саміту, виходять на перший план. У риториці багатьох лідерів звучать посили, що війну необхідно швидше закінчити, бо це стримує зростання світової економіки, збільшує інфляцію та порушує ланцюжки поставок. Ми повинні припинити війну. Якщо війна не закінчиться, світу буде важко рухатися вперед. Україну певним чином схиляють до переговорів з Росією. Такі розмови останніми тижнями точилися доволі часто. Їх жваво обговорювали у західних ЗМІ. Пов'язували це із нещодавніми заявами голови Об'єднаного комітету начальників штабів США Марка Міллі про те, що час для перемовин вірогідно настав, а також із приїздом до Києва радника президента США з питань нацбезпеки Джейка Салівана, а пізніше директора ЦРУ Бьорнса, який до цього нібито зустрічався в Анкарі з головою зовнішньої розвідки Росії Сергієм Нарішкіним. Про переговори раніше заявляла і сама Росія. Щоправда, не уточнювала, що буде із Кримом і Донбасом. Путін все ж таки дуже сподівався, що будуть прийняті певні компромісні для нього рішення на цьому саміті і, власне, буде якийсь там крок до того, щоб змусити Україну сідати за цих переговорів на російських умовах. На саміті президент Зеленський озвучив українську формулу миру і наголосив: Мінську 3 точно не буде. Якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів 3, які Росія порушить одразу ж після укладення. Чи означає така заява остаточний кінець ідеї мирних переговорів? Експерти кажуть, ця промова засвідчує, що тиск був, але в той же час дає чітко зрозуміти остаточне рішення за Києвом. Президент України, звертаючись до перших осіб провідних держав світу, говорить їм це, в тому числі і до Байдена, Макрона, Шольца, Сі Цзіньпіня. І це означає, що це відповідь на запитання і пропозиції, які до цього, до Зеленського, вже були донесені. Хмизу у вогонь поквапилася додати сама Росія. Її представник Лавров достроково у перший же день залишив саміт. А після того Україна зазнала наймасовішого обстрілу від початку повномасштабного вторгнення. І це, впевнені експерти, навряд чи є збігом обставин. Це ж абсолютна дурість і відсутність логіки в тому, що робить Росія. Тому що вони, з одного боку, вкинули величезні гроші в інформаційно-медійні кампанії, кидаючи в західні медіа і потрібні їм меседжі, що треба перемир'я. А потім, під час засідання великого саміту міжнародного, вони проводять масштабну ракетну атаку. За яких умов навіть ті ж політики, які хотіли би зайняти російську сторону, де в них аргументи в цій ситуації? Не виключено, що у такий спосіб Путін, який не спромігся виступити на саміті навіть онлайн, хотів показати, що у саміті G20 він все-таки бере участь і залишається, так би мовити, в центрі світової політики. Їм дуже би хотілося, щоб зараз з Росією почали говорити. І говорити в тому форматі, як починали говорити після зустрічі президентів Байдена і Путіна в Женеві. Говорили про НАТО,
про межі, там, ну, тобто ось ці ультиматуми, там, які не витримують критики, Росія висувала і таке інше. Ось він зараз прагне також, Путін, а з ним не говорять. І він постійно шукає, а що я можу ще такого зробити, щоб мене помітили? І нехай, от знаєте, щоб мене помітили і почали мене не ігнорувати, ізолювати, а зі мною говорити. Але якщо не примус до миру, то що далі буде із війною в Україні? Чи вплине саміт на подальший хід бойових дій? Це все можна зрозуміти із фінальної заяви G20. Спочатку міжнародні ЗМІ повідомляли, що спільного комюніке взагалі може не бути через суперечності щодо формулювань. За даними видання Bloomberg, Китай, Бразилія, Індія та Саудівська Аравія не квапились засуджувати РФ. Але нахабна та неадекватна поведінка Росії, очевидно, все змінила. От була інформація, що представники Індії і представники Китаю після того, як Лавров поїхав і Росія нанесла удар по Україні, вони, м'яко кажучи, були дуже роздратовані. Чому? Тому що вони це сприйняли як образу в свій бік. Попри різні думки відносно того, що відбувається в Україні, лідери G20 таки ухвалили фінальний документ. У ньому зазначено буквально наступне. Більшість країн-членів рішуче засуджують війну в Україні та зазначають, що вона викликає величезні страждання та погіршує наявні проблеми у глобальній економіці. При цьому в документі є згадка про відмінність поглядів щодо ситуації та санкцій. З приводу формулювання щодо війни, там точилися суперечки. Бо частина країн G20 намагалася пом'якшити формулювання. Спочатку, яке з'явилось формулювання, що засудити військову агресію Росії щодо України, було трансформовано в засудити війну в Україні. Для України такі підсумки є безумовно вдалими. Але чи це означає, що при цьому тема схиляння Києва до перемовин закрита? Певні представники там політикуму, які вважають, що краще поганий мир, ніж гарна війна. Да? І вони вважають, що Україна чимось десь повинна там поступитися для того, щоб Росія перепинила ту ескалацію, яка вона на сьогоднішній день веде. У них є і раціональний, і певною мірою раціональний, об'єктивно, страх перед тим, що Росія може використати оцей ультиморацію, да? Ядерну зброю. Вже після завершення саміту президент Зеленський сказав, що отримав сигнали, що Путін хоче прямих переговорів і запропонував публічний формат. Мова ж йде про те, що запропоновано міжнародну конференцію на початку цього, щоб були інші держави долучені, щоб вони були свідками всього, що відбувається, і щоб вони були гарантами домовленості. І це досить важливо. Тому за цих умов я вважаю, що це правильна пропозиція, правильний крок. Тому що все, що таємне, потім буде висловлюватися як наявність якихось договорняків, які, значить, потім реалізуються. Публічно будь-який тиск на Київ щодо необхідності мирних перемовин країни заперечують. Ба більше, у Сполучених Штатах після саміту акцентували, рішення про це ухвалюватиме тільки Україна і ніхто інший. Саміт G20 показав, що провідні економіки світу, попри розбіжності у багатьох позиціях, не підтримують війну в Україні. У світі остаточно закінчується процес формування двополярної моделі. Водночас роль Росії, хай би як до неї не ставились деякі учасники саміту, в подібних заходах буде тільки слабнути. А тому не виключено, що незабаром G20 таки перетвориться на G19. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, як на вашу думку саміт G20 вплине на війну в Україні. Побачимось на фактах тижня. Путін став на крок ближче до Гааги. Цього тижня суд Нідерландів створив такий необхідний прецедент. Засудив довічно винних у збитті рейсу MH17. І це не просто акт справедливості та покарання, це офіційне розвінчання великої брехні кремлівської влади. Про іспанських пілотів, про українські ракети – завдяки новітнім технологіям слідчі довели, що 298 людей на борту Боїнга були вбиті полковником ФСБ Гіркіним і генерал-майором Збройних сил РФ Дубінським. Цей вирок дозволяє поставити під сумнів і все те, що нині верзе кремлівська влада про брудну бомбу, про бойових комарів і все інше.
Росія вже заявила, що не видаватиме злочинців. Очевидно, щоб вони не розказали, хто ж віддавав накази. Бо покарання саме того ключового замовника є обов'язковим наступним кроком правосуддя. 8 років тому світ фактично проковтнув загибель майже 300 невинних людей. І ось кількість жертв російської агресії вже зросла до десятків тисяч. Якщо не покарати її зараз, рахунок перейде на мільйони. Україна тим часом робить своє на полі бою. Після Херсону там розпочалася нова фаза. Куди вона може повернути, розбиралася Алла Чиж. Крутий поворот у війні після звільнення Херсона. Це практично рівень уже входу в Крим. Це сторони Перекопа. Як довго росіяни зможуть тепер утримувати Мелітополь? Має певний сумнів. Чому? Які переваги дасть нашій армії контроль над Кінбурнською косою? Та як втрата обласного центру на півдні змінила тактику росіян? Може бути лобовий удар на Бахмут. Вітаю, мене звати Алла Чиж. Це «Факти тижня». Підписуйтеся на нас в Ютубі, щоб знати більше. Після визволення Херсону починається нова фаза російсько-української війни. Наше військо вийшло на правий високий берег Дніпра і тепер може дістати углиб російського фронту та зробити стрімкий прорив. Як це зруйнує оборону окупантів і чи зможуть ті втримати Крим? Разом з експертами я розібрала карту бойових дій і зараз про все вам розповім. Є кілька напрямків, бої на яких у найближчі тижні можуть кардинально переломити ситуацію на фронті. Після втечі з Херсону росіяни зосередили свої сили на лівобережжі Херсонської області. Владислав Селезньов каже, у такий спосіб прикривають підхід до окупованого Криму. Зараз вони там створили цілу мережу укріплених позицій для того, щоб не дозволити українським силам оборони, по-перше, форсувати Дніпро, а по-друге, сунути у бік Армянська. Чи наважаться наші збройні сили форсувати Дніпро? Опитані фактами тижні експерти вважають це не на часі. Занадто складна операція для такої пори року. Бачите, які погодні умови, за таких погодних умов рушити в холодну воду Дніпра – це самогубство. Ми всі пам'ятаємо події 43-го року, саме в ці дні, 1943 році, радянські війська форсували Дніпро та визволяли Київ від німецько-фашистських загарбників. Неможливо в таких умовах залишитись живих. І саме тому шалені втрати радянської армії тоді призвели до таких фатальних наслідків. Але це зовсім не означає, що на лівому березі Дніпра штиль і окупанти безперешкодно укріплюють оборонні рубежі. Там на них полюють українські партизани. Українські партизани діють на лівому березі Дніпра, працюючи по об'єктах військової інфраструктури, по військових об'єктах, по логістичних маршрутах російської окупаційної армії. Так, звичайно, що це атаки, нальоти, нищення ворога і відразу стрімкий відхід для того, щоб зберегти, знову ж таки, власне життя. Перемістити воїнів, важку техніку і озброєння через Дніпро з правого берега на лівий – зараз неможливо, бо усі переправи – Антонівський залізничний, автомобільний та міст в районі дамби Нової Каховки – знищені росіянами під час втечі. На цих свіжих кадрах видно, як артилеристи знищують ворожий БТР в Олешках, що на лівому березі. Бавовна також в районі Голої пристані і біля Каланчака, тобто в глибині окупованої території. А отже, тепер, після виходу наших збройних сил на правий берег, артилерія легко дістає окупантів. Ми вийшли на правий берег Дніпра і тепер можемо до глибини 70-80 кілометрів доставати в глубину російського фронту вдоль Каховського водохранилища і річки Дніпр. А це практично рівень уже входу в Крим зі сторони Перекопа. Тобто ми отримали дуже велике стратегічне преимущество для виконання оперативно-тактичних дій в будущем і для виконання применення средств пораження по росіянам, чого ми раніше не мали. У Криму тим часом вже риють окопи та споруджують нові інженерно-фортифікаційні укріплення. До тих, які нагородили ще в березні 14-го. Про це активно розповідає ватажок тамтешніх окупантів Аксьонов. Російське командування готується до можливого прориву лінії фронту українцями. А поки що, як стверджує військовий експерт Максим Глущенко, ЗСУ може знищувати військові цілі далекобійними хаймерсами. І, по суті, контролювати Кримський канал, який постачає воду на півострів. Відвоювання Херсону
дає нам можливість, ну, якщо ми кажемо про «Хаймарс», то є ті ракети, які в нас є, 70 кілометрів, то фактично воно ми, ця дистанція десь до Криму, дістає там до, майже до Армянська. Тобто фактично у цьому радіусі ми можемо працювати. Якщо у нас будуть ракети там більш дальнобійні, то це буде десь половина Криму. Якщо буде максимальна дальність ракет, яка дорівнює 300 кілометрів, то фактично з Херсону та ми можемо дістати до Кримського мосту. А поки до Кримського мосту ще не дістались, пристрілюються до Кінбурнської коси, що неподалік Очакова. Єдиної території в Миколаївській області, яка все ще лишається під окупацією. Напередодні ЗСУ обстріляли там скупчення російських військових та знищили їхню техніку. На території Кінбурнської коси відбуваються пошуково-рейдові дії українських спецпризначенців, вовкулаків, які працюють виключно по стратегічних об'єктах радіотехнічної розвідки російської окупаційної армії. Наші вовкулаки їх знаходять і нищать. Для розуміння, Кінбурнська коса – вузький піщаний півострів між Чорним морем та Дніпровсько-Бузьким лиманом, але стратегічно важливий для України. По-перше, це наш плацдарм для подальшої контратаки. По-друге, це запобіжник від атак артилерійських та інших на Очаків та Ніколаїв і певного акваторії Чорного моря. А саме головне, що він фактично розблоковує діяльність, ну, портів в Ніколаєві і Херсоні. Чи є шанс, що зараз буде відновлена робота портів? Ну, ось, якщо буде доведено до кінця операція по Кінбурзькій косі, то це дасть можливість повернути діяльність портів до нормальної роботи. А це, в свою чергу, розблокує імпорт-експорт товарів. Зокрема, і зерна, що дуже важливо для наших аграріїв. Однак після втрати Херсона змінилась і тактика росіян. Британська розвідка повідомляє, частину сил, виведених з Херсонської області, Росія може спрямувати на схід для посилення своїх наступальних операцій в районі Бахмута Донецької області. Нині там справжнє пекло. Ворог гатить безперестану з усіх видів зброї. На думку військового 109-ї бригади ТРО Єгора Фірсова, тут відбудеться ключове зіткнення. Тут, саме на Донецькому напрямку, на мою думку, буде відбуватись вирішальна битва. Тому запасайтесь силами, вірою в себе, вірою в Україну, вірою в Збройні Сили України. Поки що українці міцно тримають оборону і навіть подекуди просуваються вперед. Йдеться про Мар'їнку, Авдіївку. Так само йдуть дуже важкі бої в напрямку на Бахмут, там в першу чергу діють підрозділи приватної військової компанії «Ліга» і «Вагнер». Ну, я так думаю, що, скоріш за все, що там особиста мрія такого собі Євгена Пригожина. Він буквально марить тим, щоб продемонструвати здатність власної приватної армії реалізувати той проєкт щодо захоплення Бахмута, який не спромоглася зреалізувати регулярна російська армія. На тлі останніх поразок на півдні Бахмут, який ЗСУ утримують уже понад 4 місяці, для росіян принциповий об'єкт. Тож тут експерти розглядають кілька сценаріїв. Може бути лобовий удар на Бахмут, де наразі йдуть найбільш запеклі та жорстокі бої, хоча доволі небагато новин ми бачимо з цього фронту. А другий варіант – це можливий удар з Білорусі, це тисячу кілометрів фронту, і ціль перерізати шляхи постачання. Експерти також припускають, відступаючи з Херсонської області, росіяни можуть відкрити ще один фронт. Можливо, буде наступ з Запоріжжя, якраз, ну, виведене з'єднання російських там десантників. Це недалеко, вони можуть бути дуже швидко перегруповані та готові до цього наступу з Запоріжжя на Павлоград. Та через Суми, фактично, з російської сторони, також на Павлоград.
Щоправда, поки такий сценарій малоймовірний, оскільки нині росіяни переймаються зміцненням оборони Мелітополя. Втрата міста може відкрити нашим військовим дорогу на Крим. З району Гуляйполя йти в сторону Бердянська, тобто прорвати в районі Гуляйполя фронт, далі вихід на оперативний простор і в залежності від замисла вихід на Азовське побережжя. І в сторону, ми можемо це робити, в сторону Маріуполя і в сторону Мелітополя. А далі окруження Мелітополя і вихід вже в Крим. Тож, на відміну від російської армії, яка нині на розвилці намагається втримати кілька напрямків одночасно, в нашої є поле для маневру. Ми можемо зараз провести наступальні дії на, як мінімум, двох участках фронту. Тобто на Сватовському направлінні в сторону Лисичанська, в сторону Луганська і на Запорозькому направлінні в сторону Азовського моря з будь-якої точки, хоч з Орехова, либо Гуляйполя, либо Углітара. Ми можемо вийти з Орехова на Мелітополь, з Гуляйполя на Бердянськ, а з Углітара на Маріуполь. Тобто будь-яке такого роду рухання наших військ розсече сухопутний коридор, яким питалась російська кримсько-херсонська групіровка. Тобто відріже кремлівські війська від поставок провіанту і зброї, які їдуть з Росії через наш окупований схід. Саме з Мелітопольського та Бердянського напрямків може початися звільнення окупованих територій. І це повністю зламає стратегію генералів Путіна. Але ж погода. Просуватися по багнюці вкрай складно. Тож як похолодання, мряка і морози позначаться на наступальній спроможності нашого війська? Як тільки промерзне ґрунт, хоча б сантиметрів на 30-50, для цього треба хоча б неділю-півтори-дві морозів, після цього можна буде, наоборот, ускорити рухання по деокупації, тобто ускорити наступлення. У нас легка техніка, нам тяжелу техніку так і не дали. Максимум танк весь – це 40 тонн. Т-72, то есть и легкобронированная техника. Потому нам хватит малого наста, то есть малого промораживания для того, чтобы начинать двигаться. Словом, зимової паузи, на яку так розраховують росіяни, їм ніхто не подарує. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня. На межі Третьої світової цього тижня весь світ затамував подих, коли у польському містечку Пшеводов поблизу українського кордону впала ракета, вбивши двох місцевих жителів. Від того, чия ця ракета, залежало, чи переросте війна в Україні на конфлікт Росія-НАТО. Цього дня Москва завдавала по українській інфраструктурі найбільшого ракетного удару, обстрілів від початку війни. І, здавалося, відповідь на запитання про походження ракети очевидна, про що від початку і почали говорити всі сторони. Але далі перспектива вступу у війну дещо холодила лідерів країн НАТО. Почалися заяви про нещасний випадок, про ракету українського ППО, попри жорстку позицію президента Зеленського, що спочатку має бути ретельне розслідування за участі українських фахівців. Яскраво ілюструють ситуацію публікації в західній пресі. Найцікавіші з них розібрав для вас Максим Соколов. Непорозуміння чи перша серйозна суперечка між Києвом та Заходом після початку Великої війни в Україні? Позиція президента Зеленського, який вимагає доказів того, що у польському містечку Пшеводов впала ракета саме українською ППО, викликала у західних лідерів неоднозначну реакцію. Одне з найвпливовіших видань Польщі, газета «Виборча», опублікувала статтю із промовистою назвою «Неофіційно Польща потай намагається переконати Україну припинити заперечувати інцидент». За інформацією газети, про протистояння між Варшавою та Києвом не йдеться, але польські політики дещо здивовані такою принциповою позицією України. Дивна ця впертість, але там війна. Зрозуміло, що українці бачать це інакше. Цитує видання одного з польських міністрів. В іншій статті газета «Виборча» розмістила графіку, де пояснює, як на Пшеводов впала ракета С-300. Згідно зі схемою, російська ракета була випущена по Добротвірській ТЕС.
Поблизу Львова спрацювала система протиповітряної оборони, але ракета ППО схибила і змінила курс. Втім, дивує те, що, судячи з малюнку польського видання, українська ракета взагалі летить не у бік ТЕС на північний схід, а у напрямку Польщі на північний захід. Наприкінці тижня президент Анджей Дуда і прем'єр-міністр Матеуш Моравецький разом запевнили, що російська ракета не була націлена на Польщу. Хоча британська газета «Гардіан» нагадує, відразу після падіння ракети прем'єр Моравецький не виключав хитрого задуму Москви. У польському парламенті він заявив, що російські атаки біля кордону України з Польщею могли бути навмисною провокацією, здійсненою з надією, що подібна ситуація може виникнути, цитує Моравецького «Гардіан». На схожу суперечливість в інформації вказує і англомовна версія французької «Le Monde». Газета звертає увагу на те, як високопосадовець американської розвідки повідомив агенції Associated Press, що російські ракети таки перетнули кордон Польщі. Однак подальші заяви офіційних осіб США, включно із президентом Байденом, були протилежними. Такі поодинокі нестиковки не змінюють загальної тональності реакції західної преси на події у Пшеводові, а саме небажання загострювати протистояння з Росією. Газета «Нью-Йорк Таймс» у статті під назвою «Фатальний вибух у Польщі свідчить про підвищений ризик ескалації» зазначає: поспішна реакція на ймовірно помилкову тривогу щодо атаки російською ракетою на Польщу є нагадуванням, що і без того жорстокий конфлікт в Україні може перерости у війну між Росією і НАТО. Вдруге, термін «ескалація» зустрічаємо у назві статті італійської «Кор'єра Дела Сера». Видання зазначає, що Вашингтону не сподобався категоричний заклик Зеленського до НАТО втрутитися. Сполучені Штати стривожила поспішність, з якою польський президент зібрав військову раду та викликав російського посла у Варшаві. Порада Байдена європейським союзникам, йдеться далі у матеріалі, виходила з його незмінної позиції щодо війни в Україні. Метою має бути стримування Путіна, яке не спричиняє неконтрольованої ескалації. Тобто загострення конфлікту абсолютно небажане. Французька «Ліберасьйон» у статті «Стрілянина у Польщі випробовує холоднокровність Європи та НАТО» ще категоричніша. Українська влада і надалі стверджує, що удару завдала Росія, сподіваючись отримати прихильність Заходу у конфлікті. Але ця впертість ризикує обернутися проти Києва, оскільки жодна країна НАТО насправді не має наміру йти на таку ескалацію, озвучує газета традиційно для Парижа позицію на максимальне уникнення загострення. Водночас західні політики і журналісти покладають повну відповідальність за загибель людей у Пшеводові на Росію, яка веде агресивну війну проти України. А заступник редактора газети «Жечпосполіта» Міхал Шульджинський пише, що навіть у разі підтвердження падіння у Польщі української ракети, не у національних інтересах поляків дозволити цій події кинути тінь на альянс Варшави та Києва. На жаль, вже лунають голоси, які б хотіли використати цю трагедію, щоб розсварити Польщу та Україну. І це б абсолютно суперечило нашим національним інтересам. Захищаючи свою незалежність, українці захищають Захід, зокрема Польщу. Тому нашою відповіддю на трагедію Пшеводові має бути не образа, а ще більша підтримка України, щоб збільшити її шанси вигнати агресора зі своєї землі. Наразі західні видання закликають посилити протиповітряну і протиракетну оборону східного флангу НАТО та пришвидшити постачання додаткових систем ППО українській армії. Максим Соколов, спеціально для «Фактів тижня», ICTV. Більше цікавих фактів ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Шоу Дональда Трампа. 45-й президент США офіційно заявив, що знову балотуватиметься у президенти в 2024 році. Очікувалося, що Трамп оголосить про це з позиції переможця, адже його однопартійці-республіканці, за усіма прогнозами, мали розгромно перемогти демократів на виборах до Конгресу та Сенату, які відбулися минулого тижня.
Але не так сталося, як гадалося. Республіканці контролюватимуть Конгрес, утім з незначною перевагою, а Сенат взагалі лишився під контролем Демпартії. Завдяки Дональду Трампу, який під час виборчої кампанії налякав американців новими скандальними заявами. Утім, навіть попри такий результат, Трамп вирішив не вмикати задню і оголосив про похід на Білий Дім. Чому неабияк зраділи в Кремлі? Адже для Путіна Трамп президент, ну це просто подарунок долі. Господар Кремля, до речі, і сам любить робити подарунки, але не через свою хлібосольність. Чому презенти від Путіна – це справжня спецоперація? Олександр Мельников вам зараз усе детально розкаже. Царські подарунки від Путіна. Меха свого часу, там наші діаманти. Коні для Кім Чен Іна. Лазня для Сі Цзіньпіна. Що ви правило? Та горілка для Сільвіо Берлусконі. Евіва! Як очільник Кремля за допомогою подарунків вибиває для себе зброю, гроші та владу. Вони знаходяться в ілюзії, що все продається і все покупається. І що це за секретний інститут у Росії, який підбирає правильні презенти для лідерів світу? Грандіозний подарок Путіна. Це «Факти тижня» і зараз ми поговоримо про подарунки, але незвичайні. Такі не знайдеш у жодному магазині. Та й дарують їх зовсім не для того, щоб привітати чи порадувати. Тим більше, коли мова йде про Путіна, який просто так вам нічого не дасть. Не вірите? Тоді підписуйтесь на наш YouTube-канал і дивіться. Одразу 30 відбірних породистих жеребців лідеру КНДР Кім Чен Іну подарував особисто Путін, який давно шукає шлях до найзакритішої країни в світі. Може здатися, що це жест доброї волі, який так полюбляє керманищ Росії. Але не поспішайте з висновками. Коні мають велике символічне значення у північнокорейській міфології та політичній культурі. І цей подарунок був зовсім не випадковим. А що означає в їх традиції такий подарок, як лошаді? Да? Понятно, що це такий нетривіальний подарок, і треба знати точно, що це буде сприйнято позитивно для того, щоб цей подарок зробити. Кожен презент ВВП має підтекст, і це працює. Сонцесяйний Кім відповів: лідер КНДР погнав артилерійські боєприпаси, які так потрібні Росії у війні з Україною. Інформацію про це публікують західні ЗМІ. Що стосується Северної Кореї, ну да, сьогодні ситуація з вооруженням вона настільки складна у Росії, що приходиться підгрібати по сусекам. У великій політиці нічого не робиться просто так. Кожен подарунок має приховане значення. І Путін завжди отримує щось натомість. Через незвичайні презенти російський президент вербує прибічників. Вижимає з них преференції для себе. Отримав подарунок – поверни тим, що попросимо. Працює система хабарів, які розробила Росія, які використовує Путін, геополітичних хабарів. Ну, скажімо так, для Угорщини, для Орбана в них одна система. Як це працює? Путін продає Орбану дешевий газ, а у відповідь Угорщина зараз блокує пакет допомоги України з боку Європейського Союзу на 18 мільярдів євро. От так це працює. Тобто, я тобі, ти мені. Схема кремлівського лідера проста та відпрацьована. Традиція перевірена роками. Подарки в даному випадку є лише неке підкріплення определенних усилий, будь-то дипломатичних, або каких-то личних контактів. Владимир Путін у власті довго, його зв'язки з різними лідерами і з заметними політиками в світі і в Європі сложились і сьогодні. И, конечно, вот эти его друзья, если можно так сказать, делают очень большую работу и очень серьезно продвигают российские, даже скорее все-таки кремлевские интересы
в мірі. Але найдивніші подарунки Путін робив лідеру Китаю Сі Цзіньпіну. Якось президент Росії передав коробку морозива ескімо. Виявляється, Великий Сі його обожнює. Та це був лише розігрів. Згодом лідер Піднебесної отримав від ВВП російську лазню. Однак звичайною її не назвеш. Парна зі зрубу 300-річного кедру з Алтаю. Таке дерево має унікальну текстуру, аромат та лікувальні властивості. Чого б це кремлівський очільник так розщедрився? Зараз розкажу. Сходити в руську баньку, виявляється, люблять не лише росіяни. В Китаї паритися – давня традиція. Цей процес має сакральне значення. І, схоже, Путін знав про це. Меха свого часу, там, значить, діаманти і подібне те, що дарували російські царі. Тому для Путіна за його природний стан, він плоть від плоті радянської системи КДБ СРСР, тому він звик, що такі подарунки дарують. Та згодом спливає нюанс. Лазню Сі подарував зовсім не Пу. Її будівництво насправді організувала та оплатила фірма, яка фінансує приватну військову компанію Вагнера. За даними центру досьє Михайла Ходорковського, усі ниточки ведуть до кремлівського кухаря та наближеного до Путіна олігарха Євгена Пригожина. Того самого, який вербує зеків у лави приватного війська і відправляє воювати в Україну. Отже, Путін за свої цінні подарунки навіть не платить. Лазня ж за найскромнішими підрахунками обійшлася в 150 тисяч доларів. І грошима на щедрий презент мають поділитися люди з його найближчого оточення. Та головне, що ж навзаєм забажав Путін за лазню, оплачену господарем найманців, і яку облаштували у головній резиденції Китаю. Росія від Китаю чекала дуже багато, але це просто говорить про те, що кремлівські плохо вважають. Пекін не дав Москві зброї, яку та просила для війни з Україною. Невже всі подарунки і сформовані роками відносини пішли за вітром? Та на справі все не зовсім так. Китай взяв в оренду великі території Росії в Сибіру. Та й нині купує задешево енергоресурси в Кремля, навіть попри західні санкції, яких, до слова, Пекін не підтримав, вливаючи при цьому чималі фінанси в російську економіку. Російську нефть покупати буде. Да, чтобы там кто не принимал, но пока никто не готов полностью отказаться от российской нефти. Поэтому, ну да, Китай покупает, правда, покупает дешевле, чем покупали европейские страны. Від щедрих російських подарунків не можуть встояти й деякі західні політики, як от колишній італійський прем'єр-міністр Сільвіо Берлусконі. Шанувальнику молодих дівчат Путін виставив ящик російської горілки і на додачу прислав листа – презент до дня народження Сільвіо, за що потім одному з найвпливовіших італійських політиків дісталося на горіхи. Сільвіо Берлусконі і Путіна поєднує давня дружба. Вони обмінювалися подарунками не раз. Та, схоже, останній виявився особливо влучним. Екс-прем'єра Італії цей жест Путіна розчулив. Він віддячив давньому другу тією ж монетою, відправивши ВВП 20 пляшок ігристого вина «Ламбруско» із зворушливим листом всередині. В Італії якраз такі ці подарунки сприймаються нормально. Можемо згадати, як з тим же самим Берлусконі Путін розпивав пляшки вина з винних погрібів Масандри вартістю понад 100 тисяч євро. Та після цього з вуст Сільвіо почали лунати звинувачення в бік України, які один в один нагадують російські пропагандистські наративи. Мовляв, Україна провалила мирну угоду 2014 року. Крім того, ще й виправдовував вторгнення Росії. І так своєчасно, коли це було вкрай необхідно для Путіна. Ну, Путін розуміє, кому він, умовно кажучи, все це продає і кому він робить послуги. Це все одно люди і іншої політичної культури. От можна назвати, що Берлусконі – це людина іншої політичної культури, не європейські. Звісно, справа не в самій горілці. Берлусконі не настільки полюбляє оковиту, аби робити такі заяви. Подарунки – лише привід. Та коли вони правильно підібрані в слушний час, результат не змушує на себе довго чекати. До того ж, презент – це лише верхівка айсбергу. Разом із ним йдуть преференції куди більшого масштабу, про які не говорять у голос. Це тільки те, що ми бачимо. Це видима частина. А всередині, ну, там набагато більше. Він ніколи не цурався давати такого великого хабаря лідерам інших країн.
В Євросоюзі таке панібратство Путіна та Берлусконі не лишили без уваги. Екс-прем'єра звинуватили у порушенні санкцій, накладених західними країнами на Росію через розв'язану нею війну проти України. Йдеться про заборону імпорту алкогольних виробів, і навіть подарунки не є винятком. Це стилістика нових русських. Ви знаєте, він один із лідерів бандитського Петербурга. Вот в этой среде новорусских миллионеров такие обмены дорогими подарками – это нормальная практика. Но это же переносит и на международный этаж. А вот и с жінками-політиками в Путіна, схоже, не склалося, бо ж дарує їм квіти. І що тут такого, скажете ви? Але одна справа, коли це звичайна подруга чи коханка. Інша ж, коли перед вами лідер країни, як от було з колишньою канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. У німецькій пресі тоді здійнявся скандал. Букет квітів – це образа. Бо ж подарувавши його Меркель, Путін тим самим хотів нагадати їй, що вона жінка, применшуючи при цьому її статус як лідера найпотужнішої країни Європи. Ну і відповідно ставлячи себе вище. А це він сознає. А він сознательно унижав. А пам'ятаєте, він собакою пугав спеціально. Він знав, у нього була папочка заготовлена по Америці. Знав, що вона боїться собак. В дитинстві там її вкусила якась собачка. І все ж цей жест пройшов повз очі німецьких політиків. Бо ж саме за Меркель було вирішено добудувати скандальний газогін «Північний потік-2», який мав поставити Європу у ще більшу залежність від російських енергоносіїв. Крім того, Німеччина закрила очі на анексію Криму, а пізніше – Донбасу. Самый большой, грандиозный подарок Путина иностранным партнерам была его политика в Германии. Он целую Германию, он всю страну одарил дешевыми попытками, поставками газа. И германский канцлер, Шредер вообще у него был полностью на его содержании. Да и как недалеко от него ушла Меркель, они его поддерживали во всем, во всех войнах, во всех политиках. Та зазвичай Путін добре знає, що й кому треба дарувати. Точніше, йому підказують. І не олігархи чи наближені друзі. За правильні подарунки главам інших країн в Росії відповідає цілий інститут. Давайте задам, що всі ці інститути, інститут РАН, ізучення стран Азії і Африки, або інститут РАН Латинської Америки, це завжди були структури російських спецслужб, де сиділи так звані підкришники. І вони вибудовували, завжди давали рекомендації чітко з урахуванням і менталітету, і підходу людей. Тобто враховували аж до того, наприклад, там, якщо вони мали там справу з тим чи іншим там вождем чи президентом країни, вони враховували його персональні смаки. Розуміючи, що таким чином вони його можуть там підчепити на гачок і отримати від нього те, що їм потрібно. Коли мова йде про власні інтереси, то Кремль не скупиться. І у цій справі всі інструменти підходять. Навіть дорогі подарунки стають важливим елементом зовнішньої політики для Путіна. Так він і підтримкою лідера країни може заручитися і продовжити свою владу. Цю практику він дотепер активно використовує. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали. Тактична ядерна зброя. Росія таки витягла її зі своїх сховищ, але застосувала доволі несподівано. Цього тижня поміж ракет, збитих київським ППО під час масованої атаки, фахівці знайшли Х-55, яка призначена нести ядерний заряд. Але замість нього на ракеті встановлена звичайна пуста болванка. Про дивовижну знахідку повідомило видання Defense Express. І, на думку експертів, це свідчить, що в Росії просто не вистачає крилатих ракет для організації масових атак на українську інфраструктуру, тому розпаковують вже і ядерні арсенали. Втім, своєї мети – перевантажити українське ППО, залякати українців, підштовхнути їх до переговорів – Путін все одно не досягнув. Не відступають поки і західні партнери. Наш Максим Крапівний мав змогу поспілкуватися із ключовими чиновниками Європейського Союзу про зброю, про мир, про захист українського неба. Наш ексклюзив з Брюсселю.
Перемога України і поразка Росії. Чи є у вас чітке розуміння, що це? Будь ласка, подивіться на ті рішення, які ми запроваджуємо сьогодні. Яка ситуація з танками «Леопард»? Ми бачимо, що канцлер знаходить причини для заперечення поставок. Чи є у Європейського Союзу бачення, що робити з Росією після її поразки? Ми не знаємо, що там відбудеться всередині. Вітаю, я Максим Крапівний, і це «Факти тижня». Я приїхав у столицю Європейського Союзу, Брюссель, для того, щоб поспілкуватися з місцевими політиками та урядовцями і зрозуміти позицію європейців щодо актуальних українських питань. Тут у мене буде багато зустрічей не під запис, на яких я намагатимуся дізнатися справжню позицію європейців і справжній європейський погляд на мирні переговори, на подальшу підтримку України як економічну, так і військову. І все-таки буду намагатися з'ясувати, що ж для європейців означає поразка Росії і перемога України. А ви поки підписуйтеся на наш YouTube-канал. Пане Борель, ви як головний політик у ЄС з закордонних справ та політики безпеки, чи можете дати визначення, що таке для Євросоюзу перемога України і поразка Росії? Чи є у вас чітке розуміння, що це? Ви маєте це спитати у українців. Україна сама має визначати параметри своєї перемоги і що вона для вас означає. До повномасштабного вторгнення, якщо говорити глобально, Крим виносився за дужки. Великий бізнес та економічна співпраця з Росією були недоторканими. Чи розглядаєте ви перемогу як повернення Криму та економічний колапс Росії? Будь ласка, подивіться на ті рішення, які ми запроваджуємо сьогодні щодо наших відносин з Росією. І ви все зрозумієте, це зовсім інший рівень. Але що з Кримом та Донбасом? Це все має відбуватися лише за українськими параметрами. Стосовно мирних переговорів, офіційна позиція ЄС ідентична. Україна має сама визначити, як і коли проводити переговори з Росією. І чи проводити взагалі. В Офісі Зеленського заявляють, що мирні переговори можливі лише після того, як Росія повністю виведе з усієї території України свої війська. Але ж очевидно, що просто так вона їх не виведе. І нам доведеться їх виганяти. А військова потужність України в тому числі залежить від поставок зброї з Європейського Союзу. І в цьому контексті мова йде насамперед не про оборонну, а про наступальну зброю. Пані Віола, як німецька політикиня, введіть мене, будь ласка, у курс справ, яка ситуація з танками «Леопард». Ми бачимо, що канцлер знаходить причини для заперечення поставок. Як ви знаєте, це залежить не лише від нашого Міністерства оборони або приватної промисловості в Німеччині. На території 13 або 14 країн-членів ЄС базуються танки «Леопард». І в тому числі з цього у нас збирається 2192 танки. Це міг би бути запит з іншої країни на поставки, і це була б теж можливість зрозуміти, чи Німеччина просто не хоче надсилати свої леопарди, або ж у неї їх дійсно недостатньо для власної оборонної стратегії або для зобов'язання перед НАТО. Але, як показують нинішні події, перемогти Росію на українському театрі бойових дій недостатньо, адже країна-агресор зі своєї території запускає по нам ракети та дрони, які руйнують нашу енергетичну інфраструктуру. І тут насправді є три шляхи вирішення проблеми. По-перше, треба зробити так, щоб ці дрони та ракети просто не долітали до своїх цілей. А для цього треба надати Україні додаткові ефективні системи протиповітряної оборони. Водночас із цим треба відновлювати вже зруйновану інфраструктуру. А поки ця інфраструктура відновлюється, забезпечити імпорт електроенергії для того, щоб Україна не опустилася в повний блекаут. Я живу в Києві, і у своєму будинку я маю щоденні 8-годинні відключення електроенергії. І такі проблеми ми маємо по всій Україні. Яка тактика і стратегія у Європейського Союзу стосовно допомоги та реконструкції нашої енергетичної інфраструктури?
Я знаю, що зараз в усій Європі збираються мобільні генератори. Звісно, це обладнання не забезпечить електрикою цілі міста, але те, що стосується критичної інфраструктури, лікарні, адміністрації, військових, на ці потреби ми збираємо генератори для вас. Також я гадаю, що ми можемо реверсувати деякі нафтові та газові трубопроводи, щоб забезпечити вас енергоносіями. Ми намагаємося вжити заходів, щоб зберегти нашу електроенергію, і якщо нам це вдасться, ми, звісно, будемо її вам експортувати. Якраз в той день, коли у Брюсселі зібралися усі міністри оборони Європейського Союзу, Росія запустила по Україні близько 100 ракет і зруйнувала 15 об'єктів критичної інфраструктури. Взагалі, цього тижня в Раді Європейського Союзу збиралися міністри іноземних справ і оборони. І вони ухвалили два важливих для України рішення. По-перше, ЄС запускає мілітарну місію на своїй території з навчання 15 тисяч наших українських військовослужбовців. А по-друге, Євросоюз надасть Україні додаткове озброєння. Чи не могли б ви уточнити, які нові системи озброєння ви погодили постачати Україні і на яких умовах в рамках останніх домовленостей? Це безперервний потік. Постачання зброї в Україну відбувається щодня, і я не думаю, що потрібні нові системи. Потрібні боєприпаси, щоб вже наявні системи працювали. Найбільш важливий запит, який зараз маємо, це, звісно, протиповітряна здатність. Україні потрібно більше систем ППО, і це те, що ми збираємося надати. Європейський Союз витрачає мільярди євро на військову та економічну підтримку України. Тут не приховують, що це величезна ціна. І саме тому шукають методи, як використати для цього заморожені активи росіян у Європі. Зараз ми працюємо над законодавством в рамках ЄС, яке спрощує конфіскацію російських активів, що були заморожені, для того, щоб використати їх для відбудови України. Є певні труднощі із замороженими активами олігархів. Вони заморожені, але ми не можемо їх використовувати. Чому? Тому що в країнах з вільним ринком ми не можемо націоналізувати власність. Нам для цього потрібно змінити конституцію. Але є одна можливість, щоб націоналізувати активи чи будь-яку їхню власність, це отримати її у зв'язку з кримінальною діяльністю цих осіб. Тож, якщо ми назвемо дії олігархів, які фінансують Путіна, злочинною діяльністю, у нас буде причина для того, щоб конфіскувати активи. Спілкуючись щодня з європейськими політиками, я розумію, що на більшість нагальних українських питань у них хоч і не точні, але відповіді все-таки є. Проте існує одне питання, яке заганяє їх у глухий кут, і поки що у них на це питання відповіді точно немає. Чи є у Європейського Союзу бачення, що робити з Росією після її поразки, як з нею кооперувати та співіснувати? На нинішній стадії наш головний пріоритет – це Україна. Росія для нас вторинне занепокоєння, тому що вона агресор, якого просто треба виштовхати з України. Це те, на чому ми фокусуємо нашу енергію. Що станеться після? Що ж, я гадаю, Україна переможе. А це означає повернення і контроль над вашою територією у міжнародно визнаних кордонах і мирна угода на ваших умовах. Якою після цього буде Росія, важко сказати. Ми не знаємо, що там відбудеться всередині. Можливо, саме тому, що на Заході глобально не розуміють, що ж робити з Росією після її поразки, тут і зберігається позиція про те, що з Москвою все ж таки треба про щось домовлятися. Але фактурні заяви звідси, з Брюсселя, що Україна сама має визначити, що таке перемога і як далі поводити себе з Росією, це дійсно хороші сигнали. З Бельгії Максим Крапівний, «Факти тижня». Західних партнерів безумовно надихнуло звільнення Херсону. Цього тижня світ побачив кадри з міста, яке оживає, попри навіть російські обстріли. А наш колега, відомий мандрівник і журналіст Ігор Захаренко, одним з перших зазняв звільнену легендарну Чорнобаївку. І зараз покаже ексклюзивні кадри того, що залишилося від Херсонського аеропорту після російських окупантів.
Привіт, мої дорогі друзі. Сьогодні я, Ігор Захаренко та Феєр Мандрів. Запрошуємо вас в Чорнобаївку, в знаменитий Херсонський аеропорт. Так, з такою назвою Чорнобаївка. Легендарна Чорнобаївка. Аеропорт, звідки ми літали, могли полетіти до Стамбула, до Кутаїсі, до Тбілісі, ну і звідти далі подорожувати, мандрувати світом, Європою. Але потім сюди прийшли рашисти. Правда, недовго вони його використовували як аеропорт, два літака тільки тут приземлилися, ну а потім наші почали гарно працювати по цьому аеропорту, і росіяни використовували цей аеропорт як базу. В аеропорту ми зустріли Михайла, який приїхав сюди подивитися фактично на своє дітище. Адже компанія, в якій він засновник, компанія, в якій він працює, проєктувала багато чого для цього аеропорту. І в березні місяці вони повинні були здати аеропорт в експлуатацію. Вже приїжджали міна посмотрети, що тут цікаво залишилось після того, що я строїв. Наша компанія цей аеропорт строїла до війни. То Winterall Systems. Перрон для посадки аэропорта. Вон рабочая их рулежка, с которой садились самолеты. И взлетное поле полностью было сделано. Тепер на цій злітній смузі та навколо техніка, яку окупанти покидали, коли тікали з Чорнобаївки. Ну і, звісно, техніка, яку розбомбили, розчорнобаїли наші Збройні Сили. Гелікоптер використовувався для санту, можете подивитися, але його також розібрали. Москалів проблеми з технікою. Як тут наші Збройні Сили чорнобаїли рашистів. Ну і от зараз ви можете побачити, що залишилося від Херсонського аеропорту. Але скоро ми переможемо і потім все відбудуємо. І будемо знову з вами літати на каву до Відня, Парижа чи навіть Лондона. Все буде, переможемо. Слава Україні! Відбудуємо! Повернення до нормального життя. Цього тижня до Миколаєва прибув перший пасажирський потяг від початку повномасштабного вторгнення. Пасажирів було небагато, з півсотні, та й то в основному журналісти і волонтери. Поновлення рейсів стало можливим після звільнення Херсона, з яким цього тижня теж відновили регулярне пасажирське сполучення залізницею. А от зі світлом херсонцям, на жаль, доведеться зачекати. Місто, нагадаю, повністю без електрики. Її обіцяють за 2-3 тижні, оскільки росіяни зруйнували не лише інфраструктуру в самому обласному центрі, а й усі три магістральні лінії електропередачі, якими до Херсона постачали електрику. Херсонобленерго збитки оцінили в 1,5-2 мільярди гривень. Але попри ці труднощі, місто світиться від ейфорії після звільнення від російських окупантів. Спеціальний репортаж Павла Васильєва із Херсона. Понад 8 місяців окупації, і от Херсон нарешті звільнений. Місто, де люди відкрито чинили опір загарбникам і зберігали українські прапори для того, аби потім зустріти із ними Збройні Сили України. Щойно я повернувся звідти і хочу вам показати все, що побачив там на власні очі, а також, щоб і ви почули розповіді тих, хто пережив ці страшенні місяці. Я Павло Васильєв, і це «Факти тижня». Підписуйтесь на наш YouTube, аби не пропустити найцікавіше. Перші дні після звільнення. Армія катів, що розповідають ті, хто жив в російській окупації. І що крамбили?
аби тільки вона говорила. Бізнес на знущаннях. Хочете сина бачити? $3000 привезіть. Ненависть за добробут. Ані, говори ні. Лояльно. Хто вам розрішив так красиво жити? І прощаваю все російське. Та свято на честь звільнення. Спеціальний репортаж «Фактів тижня» з Херсону. Спасибо, що ви вистояли. Спасибо. Спасибо, що ви здесь. Херсон – єдиний обласний центр, який росіяни спромоглися окупувати після 24 лютого, вже звільнений. І зараз у місті можна випити каву і дивитися, як в Херсон повертаються українські прапори. Ця кав'ярня – одна з небагатьох, що працює у звільненому місті. Гостей зустрічають як рідних. Місцевий житель Володимир готується частувати тих, хто до нього завітав. Є свініна, є куриця, є телятина. Те, що зараз обговорюють у Херсоні, чи не найбільше, те, з якою нечуваною швидкістю тікали з міста росіяни. Кілька днів вони швидко ушли. Тому, коли їм говорили раніше виходити, вони не хотіли. А поруч вже українські поліцейські. Вони варять каву самостійно, без цукру і під акомпанемент вибухів. Десь там, на тому березі. Постійне відлуння близьких ардуелей не засмучує ні правоохоронців, ні тих, хто святкує звільнення Херсону. Там, де є кава, є відчуття комфорту. Хоча з елементарними речами у місті поки сутужно. Немає ані електрики, ані води, ані опалення. Зараз з хлібом проблемно. Бо світла нема, хліб нема як пекти. Десь якісь невеличкі пекарні вони трошки випікають, але дуже мало. Ну, самостійно вдома. Аптеки дуже мало працює. Да. І там ліків дуже мало. І ліки всі російські. І вони, чесно кажучи, неефективні. Ну, це так мало сказати. Хоч це інше слово сказати. Відчувається у Херсоні і інформаційний голод. За понад 8 місяців окупації російські пропагандисти частували українців паралельною реальністю. Намагалися створити уяву, ніби Україна програє у війні і втратила підтримку світу. У нас було телебачення їхнє, ну це був просто сміх. Просто сміх. Ми ще якісь пабліки читали і читали українські новини. І розуміли, що ну там просто все навпаки. Що в нас тут все погано в Україні, українська влада зовсім нічого не робить, і всі нацисти, і всі погані, і всі нас. І все, що десь бахкає, це все Україна гепає, це все Україна бомбить і розруху несе, а вони такі гарні і чудові, розумієте? Тому всі, хто зараз приїздить до Херсона, не лише довгоочікувані гості. Ось як херсонці зустрічають «Факти тижня». Спасибо, що ви вистояли. Спасибо. Спасибо, що ви тут. Ми дуже раді. Дуже все неожиданно. Дуже все проснулись, як в сказці. А після люди просять мене розповісти останні новини про те, що насправді відбувається в Україні. Вже вся правобережна частина вже вважається звільненою. Ура! Їх там немає. Ну, можливо, десь щось ховаються по кущах. Ну, це вже не армія, це вже якась там... Розбойники. Ого. Все буде добре, все буде нормально. Ми переможемо. За ці довгі 8 місяців вони вже добре зрозуміли, чим окупанти відрізняються від визволителів. Які наші всі красиві. Вони красавці. А ті бомжі. Бомжі, слухайте. Ця форма висіла мішком на ньому. Ой, діти. Вони роста менше, ніж я. І діти, я кажу, вони маленькі якісь ростом. Та форма зшита з якоїсь такої тканини, як простень. Воно все пожмакане. Так вона ще велика, вона висіла вся мішком. Вони, ані, говори ні. Лояльно. Хто вам розрішив так красиво жити? О! Після так званого референдуму, а насправді спроби незаконної анексії, в Кремлі голосно заявляли, Херсон віднині і назавжди частина Росії. Ось такі плакати тепер красномовно говорять, російська назавжди не таке вже й довге.
Одна з речей, яка вразила самих херсонців 11 листопада у день звільнення, те, як швидко самі містяни зорганізувалися і позривали з вулиць рідного обласного центру всю ту безліч пропагандистських плакатів, які тут залишила Росія. Нині у місті їх лічені одиниці. Пропаганда з бігбордів зникає з такою ж швидкістю, як і російська армія тікала на лівий берег Дніпра. Тож за кілька днів їх, скоріш за все, не буде зовсім. Містяни від усього російського намагаються позбутися якомога швидше, як і ці діти від печива. Галети «Старт» і зготовитель кондитерська фабрика «Заїнський крекер» Російська Федерація, город Москва. Ну, в общем, історія цих галет «Старт» із Москви, вона скінчилися в Херсоні. А ось що, здається, ніколи не скінчиться – це страшні спогади про довгі місяці окупації. До катівень могли забрати навіть за самий лише мобільний додаток в телефоні. А після зовсім не стидалися наживатися на рідних полоненого. Налагодили на цьому цілий бізнес. Подивилися мобілку, подивилися ще там, не дай Бог, щоб там дія була, не дай Бог, щоб ще було що. Забрали. Нема. Через 4 дні дзвонок до мами. Хочете сина бачити? Забрати. Можете приїхати туди-туди, то його забрати. $3000 привезіть. Вона як побачила сина, як сказати, вона була в шоці, в ужасі. Це не був чоловік, це було, був кусок м'яса побитий. Таких історій безліч. Тут ледь не у кожного є знайомі або родичі, які постраждали від свавілля окупантів. Ірина згадує жінку, яку били струмом, бо та не знала язика. Була жінка, каже, яка розмовляла тільки українською мовою. Я десь суржиком, а та, ну, не вміє вона розмовляти. Її шокером били. Аби тільки вона говорила, щоб вони розуміли, що вона їм каже. Тому страшно. Перебувати на вулиці у відносній безпеці можна було лише зранку, каже Ірина. Після того херсонці, а особливо молоді жінки, намагалися бути подалі від очей окупантів. Навпроти мене отак зупиняється машина, виходить бородатий, йде в мою сторону. Я йду, і потім вже я зрозуміла, чому він вийшов. Навпроти мене йде дівчина, гарнюсінька, молодюсінька, білявочка. І він до неї. Але він бачить, що я йду. Я така ж не маленька жінка. Він так руку к ній, а я вже буквально от в такому розстоянні. І руки в кармани. Ну, не в кармани, а на бока. Знаєте, коли у мене руки в боки, то мені твоя тюбітійка по барабану. Він, видать, це зрозумів. Посмотрів. Я все-таки старше намного. Где-то в матері гожусь. Все-таки я не розвернусь і їхав в другу сторону. Зараз, каже Ірина, вона щаслива від того, що ці жахіття окупації позаду. Головне, що ви є. Це головне, що ви з нами. Дякуємо за все. Дякуємо і ще раз дякую. Які ще жахіття чинили тут окупанти? Скільки тих, хто загинув від рук російських катів? Цю страшну правду Херсону разом з усією Україною ще доведеться дізнатися. Забрали і не вернувся. Да, багато з них. Забрали і не вернувся. Чи забрали і не вернулася? Це все ще будуть встановлювати слідчі. А от що далі після звільнення? Це те, про що ще обговорюють на вулицях херсонці. Чи вдасться Збройним силам України швидко відсунути росіян подалі з лівого берега? Заріна, відвідувачка кав'ярні, зізнається, страх є. Ми, ну, налаштовані на те, що ми це витримаємо. Тобто, ну, це прогнозовано, що так воно буде. Вони так просто нас не залишать. Їм потрібно буде якось відімститися чи як. Ну, я не знаю, як це сказати. Ну, вони захочуть зробити нам просто погано, доробити своє погано. А от, може, не залишайся ти, ані оставайся ти нікому. Якось так. Тікаючи, росіяни підірвали трансформатори і телевежу. Ймовірно, залишили по собі ще купу смертельних пасток. Тому влада міста закликає людей, які поїхали, не поспішати додому. Заріна також поки не радить землякам повертатися. Ті, хто сидить, той сидить.
А ті, хто кому повертатися, то їм ще треба сидіти. Попереду ще довга робота з розмінування, відновлення водо- і електропостачання. Але головне – звільнення вже відбулося, кажуть херсонці. Але водночас визнають, із звільненням обласного центру війна не закінчилася. Це добре знає Володимир, який так довго чекав на гостей у кав'ярні. Бо ще більше він чекає повернення рідних синів із фронту. А у мене війна ще не закінчилась, діти ще воюють. От і все. Таким я побачив Херсон на четвертий день після звільнення. Місто поранене, але не зламане. Як і не зламні ті десятки і десятки інших поки що окупованих. І ключове слово тут – поки. Яке місто святкуватиме звільнення від загарбників наступним? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо цей репортаж вам сподобався, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів. Побачимось. Більше цікавого ви знайдете на YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь на нас. Щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!